Еммануель Даши – бельгійський кухар. 53-річний чоловік родом з Брюсселя. Приїхав до України волонтерити. Допомагає готувати на кухнях шелтерів та годувати вимушених переселенців. В Брюсселі працював в місцевому ресторані, а згодом у притулках для безхатьків, жінок у скруті, а також для українців, які приїжджали після початку повномасштабної війни. Мав давню мрію – відвідати Україну та скуштувати страви традиційної кухні. Втілити її в життя вдалося після 24 лютого 2022 року. Еммануеле, сьогодні ми будемо говорити про вас, а також про ваш візит до України. Чи бували ви в Україні до повномасштабної війни? Чи відвідували також і Запоріжжя? Ні, я ніколи не відвідував Україну. Я про це мріяв останні 3 чи 4 роки. Я вирішив, що одного дня я поїду до України і поспілкуюся з українцями. Подивлюся, як живуть люди, відвідаю різні міста, посмакую їжею, подивлюся, що їдять в Україні, роздивлятимуся природу. Потім почався ковід, і я відклав свої плани про візит до України. А потім трапилося 24 лютого 2022 року. Війна – це не найкращий час для візиту і туризму по країні, але врешті-решт я тут як кухар і допомагаю в шелтері. Але чому ви обрали відвідати саме Запоріжжя, а, наприклад, не Київ чи якесь інше місто нашої країни? Я сюди приїхав як представник організації, яка називається European Civic Forum. Так звучить назва французькою. А французька – моя рідна мова. У мене була газета цієї організації у Брюсселі, і я побачив, що вони шукають когось, хто б міг їм допомогти працювати в Україні. Спочатку планувалося, що це буде робота у шелтері в Мукачево. Потім мене спитали, чи для мене буде нормально, якщо мене відправлять до Запоріжжя. Вони мене про це спитали, бо в Бельгії ми знали, що Запоріжжя знаходиться поруч з лінією фронту. Ми обговорили цю пропозицію, зокрема питання моєї безпеки. Ми обговорили безпечне місце для проживання, а також наявність укриттів. Тож я вирішив приїхати до Запоріжжя, а чому б ні? Коли ви повідомили вашій родині, вашим друзям в Бельгії, що вирішили їхати до України, яка була їхня перша реакція? Реакція була у всіх різна. Дехто сказав, що це чудова ідея. Ви маєте знати, що багато людей в Бельгії не підтримують війну, але підтримують українців, тому що ми знаємо про ситуацію тут. Щодня, навіть щогодини, ми отримуємо новини про драматичну ситуацію в різних містах. Тож дехто підтримав цю ідею, а дехто запитував, чому я так вирішив, бо це ж небезпечно. Коли я точно вирішив, що поїду до Запоріжжя, то про це я не сказав нікому. Я сказав лише про те, що буду в Мукачево, тому що то мирне місце. Коли я вже був у шелтері у Запоріжжі, я побачив, що тут безпечно, і тоді повідомив Дея, і що тут безпечно, і що навколо є багато інших людей. На жаль, Запоріжжя не є найбезпечнішим містом. Тут також небезпечно, оскільки російські окупанти обстрілюють його. Чи вам особисто було страшно їхати сюди? Що ви відчували, знаючи, що є небезпека? Спочатку мені було страшно у Запоріжжі. Я пам'ятаю, коли я приїхав сюди, то перші 5 днів я жив тут, у шелтері. Іншого житла не мав. Я боявся ракетних атак, а також сирени. Для мене місто спочатку виглядало зовсім незнайомим, бо я ж тут не був ніколи. Я нікого ще не знав. Запоріжжя, як і інші міста в Україні, відрізняються від міст в Бельгії. Не було знайомих назв, бо, по-перше, відрізняється і сам алфавіт. А також, по-друге, у Запоріжжі небагато людей, хто знає і розмовляє англійською. Тож я трохи почувався самотнім. Але так було спочатку. Але потроху я освоювався. Тут в шелтері було десь 3 осіб,
хто розмовляли англійською зі мною. Вони намагалися мені пояснити ситуацію в місті. Я намагався впорядкувати свої почуття і все розкласти по поличкам для себе. Звичайно, це було небезпечно їхати до Запоріжжя, але ж ви знаєте, що є додаток на телефоні, який сповіщає про небезпеку. А також у місті працюють сирени, які сигналізують про можливу атаку, і можна зорієнтуватися. Тож, коли я приїхав до Запоріжжя і чув повітряну тривогу, то одразу йшов до укриттів, чи спускався у підземні переходи і перебував там до закінчення повітряної тривоги. Ви спитали мене, чи страшно мені, тож ніколи не знаєш, що з тобою може статися наступної миті. У мене був вибір – залишитися чи поїхати. А у жителів Запоріжжя або у людей, які тут, в шелтері, то в них немає такого вибору. Просто все лишити і поїхати, і не звертати увагу на ситуацію тут. Коли ви приїхали вже сюди, безпосередньо до Запоріжжя, до ось цього шелтеру, то чим почали займатися? Я не люблю говорити, що я тут надаю допомогу. Тому що допомога – це означає, що я кращий за когось, або маю більше повноважень, можливостей, ніж інші. Я люблю використовувати слово «ділитися». Для мене перебування тут – це можливість поділитися якимись знаннями, якоюсь історією. Люди, які тут, то вони потребують, щоб хтось був з ними. Робити різні речі, оскільки я готую, я кухар, то я приїхав і вирішив, що буду готувати. Наприклад, ми в Бельгії використовуємо такі самі овочі, як і тут. Це і цибуля, і картопля, часник. Але от, наприклад, все це використовують зовсім для інших страв. Зовсім все по-іншому. Коли я готую на цій кухні, то це зовсім інший досвід приготування страв. Я вважаю, що це добре. А в Бельгії ви також працювали кухарем? Так, я працював у Брюсселі в шелтері для безхатченків. Але коли почалася війна в Україні, то почали відкриватися нові шелтери, з'являтися нові можливості для українців, які приїжджають до Брюсселю, до Бельгії. Тож я працював на кухні. Разом з командою ми готували для людей щодня. Це моя основна професія. Я також працював кухарем у шелтері для бельгійських жінок. А ще до цього, я маю на увазі, до того, як я почав працювати в шелтерах, я працював в ресторані. Я професійно роблю майонез. Багато моїх друзів люблять його. Тож так, я кухар. Коли розпочалася повномасштабна війна в Україні, то ви почали допомагати українцям в шелтерах, які приїжджали до Брюсселя з України? Для мене працювати кухарем важливо, бо це з одного боку і соціалізація, і контакт з людьми. Також мені подобалося працювати і в ресторані. Я знаю, що я зможу працювати в будь-якому ресторані, коли захочу. Мені подобаються сервіси як в ресторані, так і в шелтерах. Але для мене контактувати саме з клієнтами – не мій варіант. Тому що я більше віддаю перевагу працювати з людьми, які дійсно цього потребують. Коли ви працювали в Бельгії, в Брюсселі з українцями, які приїжджали туди, що ви бачили, які основні потреби були на той час у людей? Я не можу сказати, які основні потреби були у людей, тому що я весь час був на кухні, я ж повар. Але я точно можу сказати, що вони всі шукали саме українську кухню, українські страви. Ми старалися з командою готувати якомога краще, щоб забезпечити людей якісною їжею. Можливо, це були прості страви, але хороші, лише зі свіжих продуктів.
На початку нам було складно, бо українська і бельгійська кухні зовсім відрізняються. Тож на початку українцям не дуже подобалося, що ми готували для них бельгійські страви. Продукти, зокрема овочі, які ми використовуємо в Бельгії, в Україні можливо знайти. Але наші люди, наприклад, звикли іншої подачі овочів до іншого набору овочів. А ось українці дуже дивувалися в бельгійському шелтері, деяких овочів вони ніколи не бачили. Ми багато вживаємо овочів, зокрема і свіжих. Потім ми почали запрошувати українців зайти до нас на кухню. Це було наше рішення. У нас була там професійна кухня. Ми попереджали, щоб люди були обережні, дотримувалися правил, бо перш за все важлива чистота на кухні, щоб ніхто себе не травмував. Ми запропонували готувати самостійно щось для себе, а ми б допомагали. Ми подумали, що це буде хороший вихід із ситуації як для українців, так і для нас. Ми обмінювалися досвідом. Це були хороші моменти. А як люди реагували на ось таку пропозицію зайти на кухню і почати готувати собі самостійно? І, можливо, якось допомагали адаптуватися людям там? Не завжди хороша реакція була. Я пам'ятаю, як в їдальні ми сиділи з моїм директором і ще з перекладачем, аби перекласти людям, що ми пропонуємо. Це було в готелі. Ще тоді, коли був ковід, готель пустував, був вільний від відвідувачів, і після того в державі ухвалили рішення розміщувати там згодом українців. Таких готелів виділили 4. І ми вирішили, щоб люди там були не обмежені в своїх діях, тобто робили, що хотіли там. Задля безпеки, тобто на випадок, якщо станеться пожежа чи треба буде комусь медична допомога, нам треба було завжди знати, скільки людей там перебуває. Але ми їх не обмежували ні в чому. Ми попросили, щоб кожен відмічався, реєструвався на рецепції самостійно. Наприклад, коли приходить і йде. Спочатку це було нелегко для людей. Але через 10 днів перебування там людей я побачив, що люди почали соціалізуватися, тому що це увійшло в звичку. І люди вже не стояли розгубленими і не потребували в цьому допомоги. Коли ви працювали в Бельгії, в Брюсселі, так, і в ресторані, в шелтерах, то, можливо, знали якісь рецепти приготування українських страв? Чи вже вивчали все безпосередньо в Україні? Я знав про борщ, але я не їв борщ. Я його вже тут куштував. Це унікальна українська страва. Але для мене їсти борщ раз на рік – це нормально. Але в Україні його їдять щодня. Чесно кажучи, я вже наївся борщу. Я вже казав, що ми готуємо в Бельгії різні страви. Наприклад, у нас популярний суп з овочами. Інколи ми готуємо щось схоже на борщ. Але здебільшого ми готуємо супи. І це супи-пюре. Ми збиваємо міксером різні овочі, і це густі супи-пюре. Коли ви зачерпуєте ложкою, а ложка в тарілці, так би мовити, стоїть. Я звик їсти супи. А в Україні це зовсім не так. Ви неодноразово також зазначали, що бельгійська кухня і українська кухня відрізняються між собою. Чи доводилося вам вивчати, як готувати страви з української кухні, і чи взагалі ви готували їх до того, як розпочалася повномасштабна війна? Можливо, в Брюсселі також мали досвід такий? Ні, це нелегко, але це захоплююче. Крок за кроком я старався готувати нові страви з українських продуктів. Я тут готував одного разу бельгійську страву стумп. Це мікс пюре з картоплі, а також з овочів всередині. А також приготували і сосиски до нього. Це один із прикладів типового меню в Бельгії, зокрема в Брюсселі. А на сході країни ми називаємо його джот. Це одна і та ж страва, але по-різному звучить, бо коріння від різних мов. Flemish language, and Jot is more on the French language.
But when you now here, yeah, and you cook Ukrainian delicious. Тепер ви в Україні і готуєте українські страви, так, допомагаєте на кухні. Яка страва для вас найлегша в приготуванні, що найбільше до вподоби готувати? Інколи ми готуємо, не знаю, як правильно це називається англійською. Це страва складається з овочів, але сушених овочів. Наприклад, бобових, зі смажених овочів. Інколи є шмат м'яса. Інколи це курка або яловичина. Мені смакує. If you talk about your favorite. А яка страва вам найбільше смакує з української кухні? What the favorite your delicious? My favorite kitchen is моя улюблена страва це котлети. В Бельгії, наприклад, ми готуємо як тефтелі з різних шматків м'яса. Потім ми смажимо і додаємо різні соуси. Але все одно це відрізняється. Але є одна річ, яка зовсім відрізняється. В Бельгії ми завжди думаємо про жирність страви, але українці за це не хвилюються. І для мене це дивно. For you, because a lot of people talk in the kitchen, near the you, in different shops. Якщо говорити, наприклад, про мову безпосередньо на кухні, в шелтері, в магазинах, на вулицях в Запоріжжі, люди розмовляють українською. Для вас це складно? Спочатку я почувався самотнім. Люди навколо розмовляють про якісь речі, а я не можу підтримати розмову. Я лише стежу за емоціями, як вони змінюються, наприклад, хтось сміється, думає, чи інколи навіть злиться. Коли я в такій ситуації, тоді я кажу щось англійською, і люди розуміють, що поруч знаходиться ще хтось. Ми любимо музику на кухні слухати, і кожен може крутити програвач, бо хтось любить одного музиканта, хтось віддає перевагу іншому жанру музики, а інколи доходить і моя черга вмикати свою музику. І я вмикаю радіо Ностальжі, бельгійське. Я люблю його, музику 70-х, 80-х років. Мені 53 роки, і для мене це улюблена музика. Ви вже щось вивчили з української? Якісь українські слова або фрази? Деякі. Але для мене це складно. Таких слів я вивчив мало. Я можу сказати «добрий ранок», потім і, звичайно ж, «дякую». Коли я, наприклад, їду до Іспанії, Італії, я легко розумію, про що вони говорять. А в Україні немає схожих слів чи вимови. Це складно, але це досвід. Коли я готую для людей, і вони щасливі, то і я щасливий від цього. Я радий, що можу щось зробити, аби покращити хоч трохи ситуацію в країні. Я розумію, що у людей може не бути грошей на їжу. Тут ми готуємо для 20-50 осіб, але не завжди. І тому я розумію, що все робити треба якісно. Я тут для того, аби допомагати людям. Коли я почуваюся спустошеним чи самотнім, я дзвоню до Бельгії. Інколи мені просто хочеться поспілкуватися французькою. А чи знайшли ви вже друзів в Запоріжжі, щоб не почуватися самотнім? Так, я знайшов тут нових друзів. Це хороші хлопці. Один із них – викладач літератури в одному з університетів у Запоріжжі. Його звати Юра. Передаю йому привіт. Вони мені потрохи показують Запоріжжя, різні місця, знайомлять мене з архітектурою і розповідають про неї. Я відвідував оперу у Запоріжжі. Я гуляю містом пішки, бо я люблю такі прогулянки. Я намагаюся таким чином зрозуміти історію міста. Чим місто живе, як люди тут живуть, не лише під час війни. Я намагаюся уявляти, як люди жили до війни, як все тут працювало. Наприклад, я запитував у людей, чому небагато транспорту на вулицях. І мені пояснювали, що це через війну. Я бачу, що люди, коли прогулюються вулицями, то не дуже спокійно. Тобто, це не так, як за мирних часів. Я це помітив,
бо я був перед Запоріжжям в Ужгороді. І я дивлюся на обличчя людей, і це дуже помітно. Там люди більш розслаблені, більш безтурботні. Я б хотів побувати ще в Запоріжжі і в інших містах України, але вже після війни, за мирних часів. Еммануель, на початку нашої розмови ви сказали, що у вас була мрія відвідати Україну. Зараз, на жаль, у нас повномасштабна війна, але ви тут, ви в Україні. Чи можемо ми говорити, що ваша мрія справдилася, і які відчуття у вас зараз? Я буду розповідати про українців, тому що люди тут чудові. Якщо говорити про Запоріжжя, я казав вже, що в місті мало хто говорить англійською чи французькою. Але це місто, де я вже не почуваюся самотнім. Завжди є хтось, хто мені допоможе тут. Наприклад, коли люди мене бачать на вулиці, що я щось шукаю поглядом, роззираюся, то містяни, я не знаю як, але вони розуміють, що я не місцевий. Мабуть, я інакше виглядаю, і тоді до мене підходять і пропонують допомогу. Вони говорять до мене українською, і ті, хто не знають англійську, то беруть мене просто за руку і ведуть, наприклад, до найближчого магазина, бо знають, що там є той, хто говорить англійською і зможе допомогти. Наприклад, у Львові більше людей говорить англійською, і мені там простіше. Але мені дуже приємно бути тут. Я радий, що стільки хороших людей мені зустрічається. Отже, я мрію повернутися сюди ще. Я хочу відвідати Одесу, Карпатські гори.